7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Ворог 6 разів атакував наші позиції, здебільшого з мінометів. За даними штабу операції Об'єднаних сил, найманці обстріляли автомобіль спостережної групи української сторони з ЦКК в районі Травневого. А поблизу Золотого бойовики відкрили вогонь по безпілотнику ОБСЄ. Учора ввечері на Світлодарській дузі армійці відбили напад ворожої диверсійної групи і захопили полон бойовика. Важкими калібрами по всій лінії зіткнення бойовики дедалі активніше застосовують 82-й і навіть 120-ті міномети. Армійцям доводиться відкривати вогонь у відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розповість Руслан Смещук. 333. Один із полігонів в зоні проведення ООС. Артилеристи відпрацьовують ураження позицій супротивника. Один розрахунок стріляє по цілі, другий у взаємодії з американською системою знаходження ворожої артилерії прикриває. Коли основну батарею починає обстрілювати ворог, захисна б'є по супротивнику. Зараз ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил загострилась. Загострення відбулося за ініціативи ворога. З початку року ворог дуже активно розпочав застосування протитанкових ракетних комплексів. Подальшому перейшов до масованого застосування мінометів. Два дні назад застосував коригований снаряд «Краснопіль», який виробляється лише в Російській Федерації. Крім того, з наступного тижня починаються масштабні російські військові навчання біля українського кордону. Нам відомо, що з Поденілка розпочинаються командно-штабні навчання в з'єднаннях і військових частинах, відповідно, 20-ї загальної військової армії і 8-ї загальної військової армії Російської Федерації. Ці з'єднання перебувають в безпосередній близькості до державного кордону з півночі, вздовж Луганської області, а також на сході, яка наближена до неконтрольованої ділянки кордону. Цей час активізувалася ворожа авіація. Узагальнена обстановка за 3 години в районі аеродрому Таганрог. От ви бачите аеродром Таганрог і скільки накруток було. В цей буремний час на передову направили новітні українські ракетні комплекси. Дякую вам за виконання бойових завдань. Обладає 3 видими ракети. Одну, яку ще не взяли на вооружение, 2 у нас є. Це осколочно-фугасний і кумулятивний. На фаготі був такий у нас кумулятив. Плюс у нас є тут лучове наведення, яке дозволяє нам... Даже при препятствии какой-то высоты, еще что-то, можно обходить эти высоты с помощью самой установки. То есть нам не приходится искать или приближаться. Из Донецкой области Руслан Смещук, Дмитро Раскольников, Антон Чиженко, телеканал «Интер». Сьогодні 4-та річниця виходу з Дебальцівського котла. Після тривалої оборони стратегічного міста, попри оголошене в Мінську перемир'я, українських військових оточили бойовики та регулярні російські підрозділи. Ворог стискав кільце навколо Дебальцевого. Особливо жорстокі бої точилися в останні дні перед виходом ЗСУ з міста. На 2500 українців окупанти кинули понад 18 тисяч військових. За даними Генштабу Збройних сил, за останній місяць оборони біля Дебальцевого загинуло 110 військовослужбовців. 7 взяли в полон, 18 зникли безвісти. На честь захисників Дебальцевого в столиці напередодні відбувся марш. Щоб вшанувати пам'ять своїх побратимів, кілька сотень військових пройшли від КМДА до Софійської площі. Так вони роблять уже 4-й рік поспіль. Усе бачила Магда Кривов'яз. Довгі 6 місяців Олександр разом з побратимами боровся за Дебальцеве. У складі 25-го батальйону він тримав кругову оборону. Останній місяць, каже, був найскладнішим. Тоді бойовики майже повністю оточили місто. Тож підтримкою військових не було. Коли вирішили відходити, зазнали чималих втрат. Наш батальйон, 25-й Київська Русь, за Дебальцево 25 загинувших. В Десні є у нас меморіал, ми туди їздимо. Ну, треба споминати не кількість, статистику, а по фамілію людей, які погибли. Дивом вибрався Алій. Напередодні виходу дістав поранення під час ворожого обстрілу, а евакуація тоді була справа ризикова. Мене поранили якраз на 14 лютого. Така валентинка. Було 3 конвої. Перший конвой попав на міни і був розстріляний. Другий конвой зі мною вже йшов
пройшов мінні поля, ну і нахрапом через сепарські села. А третій конвой вже ждали. Щороку учасники бойових дій за Дебальцеве вже традиційно збираються, щоб згадати всіх загиблих. Маршем рушають до Софіївської площі. Слава захисникам Дебальцева! Слава! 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 На честь полеглих лунає пісня. Ми цього ніколи не забудемо і нікому не пробачимо. Слава Україні! За весь час оборони Дебальцевого лише за офіційними даними полягло 136 військових, 110 з них за останній місяць боїв. Не знаємо, хто в цьому винуват. Ці дні, звісно, війдуть в історію. Це вже буде історія, це вже написана історія. В цій би історії хотілося якесь поняття, чому так случилось. У нас тут перша бригада, там стояли дітки, хлопчикам по 19 років, які нас прикривали, як ми виходили. Аби не було цих діток, я б з вами не розмовляв. До маршу долучилися не лише військові, а й пересічні громадяни, щоб висловити їм свою шану та подяку. За те, що вони захищають нас і підтримують Україну. Магда Кривяс, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. Сьогодні в Раді ЄС обговорять персональні санкції проти росіян, причетних до захоплення суден в Азовському морі. Українське питання буде ключовим в порядку денному зустрічі міністрів закордонних справ європейських країн у Брюсселі. На ній говоритимуть про ситуацію на Азові та заходи зміцнення безпеки України. Ухвалити ж новий пакет обмежень проти Москви мають наприкінці лютого. Російську агресію проти України багато хто досі сприймає як драматичне кіно, яке вони дивляться зі своєї комфортної диванної реальності. Про це написав голова української МЗС на своїй Facebook-сторінці за підсумками дводенної безпекової конференції в Мюнхені. А також зазначив, у світі стає дедалі більше форумів з безпеки, а власне безпеки меншає. Утім, підкреслив і позитивні моменти. Написав, зокрема, що хай там як, а кількість людей, які усвідомлюють, що з Росією треба щось робити, зростає. Стан здоров'я російського екс-розвідника Сергія Скрипаля, якого отруїли новичком, погіршився. Про це пише The Sunday Times. За інформацією джерел, 67-річний чоловік досі перебуває під наглядом лікарів. Медики побоюються, що він навряд чи колись повністю одужає. Адже отрута вражає нервову систему. Також достеменно невідомо, який вплив вона має в довгостроковій перспективі. Нагадаю, Сергія Скрипаля та його доньку Юлію отруїли новичком на вулицях британського Солсбері торік у березні. За даними Скотланд-Ярду, це зробили співробітники російського ГРУ. Маленька послуга. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе номінував президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію миру на запит американського уряду. Про це пишуть японські ЗМІ. Про те, що кандидатуру Трампа запропонував Абе, 15 лютого очільник Білого дому зізнався сам. Мовляв, усе завдяки його зусиллям щодо мирної угоди з Північною Кореєю. Утім, за інформацією джерел у японському уряді, зробив це Абе не за власним бажанням, а після неофіційного запиту Вашингтона. Згідно з правилами Нобелівського комітету, лідери держав мають право висувати кандидатури на здобуття премій. При цьому інформацію про те, хто був висунутий і ким, публікують лише через 50 років після вручення відзнаки. Косово вперше відзначило День незалежності військовим парадом. 11-й рік існування молодої країни відсвяткували маршем новоствореної постійної армії. Частково визнана держава отримала її лише торік. У грудні парламент проголосував за створення війська на 5 тисяч солдатів. Сербія розкритикувала це рішення, однак жителі Косово щасливі, бо певні, що отримали надійний захист. Головна мета, за яку боролися наші діди, досягнута. Ми отримали свободу. Тепер у нас є своя армія, свій уряд, своя поліція та суди. Немає більшої радості на землі. В Індії визначають найвправнішого йога на пілоні. У Мумбаї розпочався перший у світі чемпіонат із цієї незвичайної дисципліни. Помірятися вправністю і гнучкістю взялися 100 учасників із 15 країн світу. Серед них і чоловіки, і жінки. Судді оцінюють складність виступу, а також його відповідність вченню про гармонію тіла і духу. Організатори сподіваються, що цей вид спорту невдовзі додадуть у програму азійських, а згодом і олімпійських ігор. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.